Кузький вчитель фізкультури разом із командою небайдужих закарпатців ініціювали благодійний марафон, аби зібрати кошти на завершення ремонту інфекційного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні. Ідея благодійного марафону добра мені прийшла ще у квітні місяці. Я вирішив якимось чином об'єднати людей регіону і допомогти якось бігом, ну, для хорошої справи. Я не є професійним спортсменом, я є тренером і вчителем фізичної культури. Але я хотів саме, щоб була така ціль, щоб всі люди регіону, ну, розуміли, для чого це, і тому було вибрано дитячу обласну лікарню. Команда марафону «Добра» поставила за мету зібрати 100 тисяч гривень та подолати дистанцію у майже 250 кілометрів за 7 днів. Марафон «Добра» – це якби не лише один я, це команда людей. Майже в кожному місті плюс-мінус ми знайшли людину, якій було небайдуже така хороша ініціатива. І кожен чим міг, тим допоміг. Чи то людина з Ужгорода, чи з Мукачева, чи з Виноградова. Хтось працює в інтернеті, хтось знімає відео, хтось просто серед знайомих розповідає і тим самим долучається до тої ініціативи. Насправді, якщо людина не має можливості зробити внесок, але має бажання розповісти і донести інформацію, це також внесок і це також частинка нашої соціальної ініціативи. Забіг стартував ще 16 листопада із міста Рахів і вже 22 листопада учасники марафону фінішували в Ужгороді. Організатор заходу каже, долучитися до марафону «Добра» може кожен бажаючий, просто пожертвувавши кошти для благодійної мети. Основна якби мета забігу – це збір коштів на завершення ремонту, друге – популяризація здорового способу життя і третє – об'єднання громадян і показ, що Закарпаття є небайдужим.